Я щойно під час обговорення цього питання я отримав повідомлення від жителів села Каплинці Пирятинського району Полтавської області. У цьому чудовому селі закривають ферму. І люди питають, де нам знайти роботу. Чому в людей забирають ферму і роботу? Тому що держава, яка розказує про підтримку фермерства, про підтримку селян, насправді такої підтримки немає. У бюджеті цього року 5 мільярдів гривень передбачено на підтримку тваринництва, на відновлення поголів'я великої рогатої худоби. Я літо об'їздив, я не знайшов жодного фермера, який би отримав державну підтримку від держави. Тому що порядки використання цих коштів виписані так, що підтримку отримують олігархи, а ні жителі села Каплинці на Пирятинщині, ні фермери з інших маленьких і великих сіл по Україні цієї підтримки не мають. І сьогодні хто такі фермери? Сидять з офісом у Києві чи в Нью-Йорку, орендують сотні тисяч гектарів землі, виснажують її, розбивають дороги, виснажують соціальну сферу, вивозять сою, рапс, соняшник і для людей ніякої роботи не дають. Ця політика приводить до того, що в селі не залишається людей. А коли до цього взяти закриття пошт, лікарень, ФАПів, дитячих садків, шкіл, скажіть, будь ласка, як може людина цивілізована у третьому тисячолітті прожити в селі, де нічого немає? Яким чином ви збираєтесь відродити село і тваринництво у селі? Дати перспективу жителям села? Ми пропонуємо іншу політику. Перше, зміни до Конституції для того, щоб назавжди закріпити землю за українськими селянами і українськими фермерами. Щоб не дати владі прийняти закон, який фактично дерибане землю в інтересах транснаціональних корпорацій. Друге, ми вимагаємо від уряду повернути спецрежим оподаткування ПДВ для сільгоспвиробників. Найменш корумпований спосіб державної підтримки. Не треба ходити по чиновницьких кабінетах, не треба платити хабарі, не треба носити чемодани грошей. В автоматичному режимі ПДВ зараховується на спецрахунок сільгоспвиробника, і він використовує його на потреби розвитку сільського господарського підприємства. Третє. Ми пропонуємо законопроект, який передбачає, коли людина орендує землю, одна корова на гектар орендованої землі. Орендуєш 200 гектарів, має бути хлів і 200 корів. І 50% від держави компенсації вартості будівництва цього хліву. Компенсації вартості сільськогосподарського машинобудування. Щоб в українських полях їздили українські комбайни, херсонські, харківські трактори, Ельворті трактори, а не імпортна техніка, за яку ми платимо мільярди, оббираючи наших українських селян. Дякую. 10 секунд, будь ласка. Лише така політика підтримки національного виробництва, підтримки соціальної сфери на селі, відновлення тваринництва, підтримки фермерства, належність землі українцям. Лише така політика дасть майбутнє для нас. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Голуба.